посеред постійної напруги спорт підтримає тебе. Енцо Мареска. Мудрик є Мудрик. У нього є талант, але він просто повільніший в порівнянні із іншими гравцями. Все, що йому потрібно – це впевненість. Челсі прийме знижену пропозицію щодо Михайла Мудрика. Інсайдер. Голи та асисти в Європі цього сезону. 6 – Михайло Мудрик, 6 – Мбаппе і Віні разом. Отже, як ви здогадалися із виведених твітів, сьогодні ми обговорюємо дії Михайла Мудрика в крайньому матчі лондонського Челсі в рамках його найулюбленішого турніру. Йдеться про Лігу Конференції. Турнір, в якому Енцо Мареска довіряє йому місце в основі, чого не можна сказати про матчі англійської прем'єр-ліги. В українського Вінгера на балансі в рамках ЛК, нагадаю, уже 3 голи і 3 асисти. І окрім ось цього поєдинку проти, німецького Гаденгайма, сьогодні у випуску на YouTube-платформі «Футбол24» у нас протистояння Тоттенхема і Роми, в якому брав участь Артем Довбик, і закривавлена хвилина чи то секунди Романа Яремчука в акурат на 29-й його день народження. І для цього у нас є Тарас Котів. Кажу тобі привіт, Тарас. Привіт. Отже, стартуємо із поєдинку лондонського Челсі, який в рамках 4-го туру групового етапу Ліги Конференції, нагадаю, мав справу із скромним Гаденгаймом німецьким, команда, яка плентається на дні турнірної таблиці Бундесліги. Але навіть оцей колектив зумів завдати чималих проблем команді Енцо Марески, резервістам синіх. І найкращим гравцем матчу, нагадаю, було визнано норвежця, голкіпера Філіпа Йоргенсена, на його рахунку 11 сейвів, не стільки, скільки в Дмитра Різника в поєдинку проти ПСВ, але все ж заслуговував. Що ж до Михайла Мудрика, то українцю вдалося забити досить красивий м'яч у ворота Гаденгайма, а 2 асистами у цьому поєдинку відзначився Джейдон Санчо. Фінальний свисток зафіксував рахунок 2-0. І щодо дій Михайла Мудрика, от ти мені скидав твіти, що колишнього партнери в один голос стверджують, що оці от удари його абсолютно не випадкові. Так, ну там один колишній – це Галлахер, другий Колвіл, який зараз грає, то вони якраз відкупали ці архівні кадри, коли ще Галлахер був в формі Челсі, і вони спілкувалися, і було питання, там квіз, такий бліц швидкий, хто має найсильніший, такий найважчий удар Челсі, це дуже важка нога, і обидва без зайвих вагань за лічені секунди написали слово «Міша». І, в принципі, там дійсно виглядає на те, що це удар без шансів потягнути, навіть і те, як забив Михайло Мудрик, ідеально в дев'ятку поклав, і те, в принципі, де десь бракує тої якоїсь влучності, тому ж Кунку, який 3 гольові, безапеляційно гольові моменти змарнував, і в принципі ще відзначають також і не тільки удар Михайла Мудрика, а й дриблінг, тому що це те, що він, як здається, фанатам Челсі не так часто показував в минулих сезонах, а зараз він ніби стає отаким повноцінним дриблером теж, повноцінним вінгером, який дає, заповнює цю важливу для Марески позицію в широких вінгерів, які беруть на себе захисників і повинні один в один розбиратися. І Михайло Мудрик це робить, тобто є, можливо, просто раніше не було такої установки попередніх тренерів, тому могло таке скластися враження, що Мудрик не багато бере на себе. Але зараз ми бачимо, що в принципі кожен гравець групи атаки свою роль і свою якусь лепту вносить. І це абсолютно ефективний, Кунку, якісь там захмарні кількості голів, але він знову ж набиває переважно їх в Лізі Конференції. Це і Санчо, який виходить на матч з Гаденгаймом, після того, як він не грав якийсь час, і він робить 2 голи своїми асистами. Тобто це такий футболіст, який просто ідеально бачить партнерів. Він перший підбіг, до речі, до Мудрика, дуже тішився за Михайла, і це такий приємний знак, тому що, в принципі, спочатку Михайло такий не зрозумів, чого до нього ніхто не біжить святкувати цей другий гол, а потім проїхався на газоні, і вже після цього там і Санчо підбіг, і інші партнери вже взяли приклад з Джейдона. Тобто Мареска просто показує, що він найсправедливіший, напевне, тренер за останні роки. Він всім дає від того, що хто заслуговує, хто що показує на полі. І я не погоджуюся, що там варто акцентувати на тому, що він там в АПЛ не грає, тому що навіть Мареска зараз заакцентував, що і той ж Михайло Мудрик, якого він виділив як один з таких гравців, які дуже добре себе проявили, але, як сказав Мареска, в принципі, так зіграла добре і вся команда Челсі, то Мареска натякнув, що зараз будуть матчі, це серія з 9 матчів посеред тижня, і не буде вже там перерви на збірні, відповідно, Мудрика є величезні шанси от посеред тижня десь там виходити в свої слоти, коли він грав в Лігу Конференції, зараз буде це АПЛ також гратися посеред тижня, і спокійно може Михайло Мудрик, ну, якщо не в основі, то дуже багато часу отримувати на замінах там в англійській прем'єр-лізі, і я думаю, що це буде, тому що от дуже важливо, що він якраз поклав цей гол, тому що кожен, просто, в принципі, кожен вінгер Челсі, кожен атакувальник і футболіст, він повинен давати, повинен постійно доводити Маресті, що він має на нього поставити. Це ж була ситуація, коли Санчо на задній план відсунув, тому що Педро Нето, ну, мабуть, мій улюблений вінгер в Челсі, тому що він не тільки здатен брати на себе, він не тільки здатен на швидкості втікати з ударом, з дриблінгом, а він ще й дуже відпрацьовує на команду. Ну, напевне, це один в нього поза конкуренції саме оця робота на команду. І ті об'єми, які дає в роботі, в інтенсивності Педро Нето, на жаль, не може давати ні Мудрик, ні Мадуекі, ні Санчо. Кожен з них просто чимось іншим виділяється. Безумовно, десь в Мудрика це, напевно, найбільша швидкість, оцей удар найпотужніший, можливо. І приємно, що він це робить дуже впевнено. Ну, принаймні, в Лізі Конференції в нього вже це впевненість з'явилося. Він це поклав як в збірні України. І він взагалі виглядав як в збірні України, тобто він не боїться загострювати, він не боїться йти в дриблінг, не боїться прострілювати, не боїться десь там, окей, десь там невдалі якісь паси, відкривався Вейга, здається, і Мудрик взяв на себе і помилився в передачі. Все одно він кутовий заробив, але попросив вибачення партнера, що він не віддав, тому що забігав, ривочок зробив, і він це все побачив, в принципі, і ну, це приємно, що от більше комунікує Михайло Мудрик в цій команді. І, в принципі, все йде на певне таке налагодження. Ну, і якщо комусь бракує, звичайно, саме гри, голів, там, кількості ігрових хвилин в АПЛ, то я переконаний, що найближчим часом ми це також побачимо. І от ти згадував Джейдона Санчо, і що він один із перших підбіг привітати Михайла Мудрика із тим, що він відзначився у ворота Гаденгайма і зробив рахунок 2-0. Так ще перед стартом поєдинку досить щемлива світлина пролетіла по соцмережах, як і українець, і орендований Манчестер Юнайтед англійський вінгер поділилися із хлопчиками, які супроводжували їх перед поєдинком, виводили на футбольне поле, прикрили їх своїми куртками. І це вже не вперше робить Михайло Мудрик, нагадаю, була ще одна віральна світлина, коли він прикрив дівчинку свою курткою, і це стало просто надпопулярним в соцмережах, не лише британських, просто завірусилося. І що помітно, що дружні відносини зав'язалися між Михайлом Мудриком і, власне, Джейдоном Санчо, бо після поєдинку в інстаграмі Михайла з'явилися світлини, як вони святкують цей гол і як обіймаються. От такі от теплі, дружні відносини. Можливо, вони і друзі по біді, бо обоє не отримують достатньо ігрового часу протягом останніх сезонів у своїй футбольній кар'єрі. І що сказав Енцо Мареска після цього поєдинку, мене трішки здивувало, процитую його наставника синіх, що Мудрик є Мудрик, його талант є, але він просто повільніший в порівнянні із іншими гравцями. І все, що йому потрібно, це впевненість. Я не можу зрозуміти, якої впевненості не вистачає Михайлу Мудрику, можливо, коли він з'являється в матчах англійської прем'єр-ліги і не є головною зіркою в цьому клубі. Оця сама невпевненість проявляється і в фінальній третині, можливо, він приймає неправильні рішення. І знову ж таки, от прямолінійний такий Енцо Мареска, за що його люблять фанати синіх, що він каже все так, як є, не вигадує, не згладжує кути. От повільніше я зрозумів, що повільніше доходять інструкції від Енцо Марески, чого він хоче, але точно не повільний на футбольному полі. Окей, до наступної інформації, яка стосується українського вінгера і його майбутнього, з'явилася стаття інсайдерська на Football Insider, що Челсі все-таки готовий відпустити взимку Михайла Мудрика і знизити свої апетити, продавши його всього лиш за 30 мільйонів фунтів. Так, ну, до речі, ще закінчуючи тему з Хайдерхаймом, то там не тільки ж ця ситуація була з дівчинкою, і куртку повісив в холодну погоду, він ще після матчу підійшов до трибун, і вболівальники його просили хоч футболку, хоч там, він щось показував, що футболку, напевно, не може дати, можливо, там якісь контрактні зобов'язання, але його почали просити про рукавички, і він вже рукавички просто зняв з себе рукавички, було трошки зимно, в Німеччині вже така прохолода, і віддав вболівальникам, зробив з ними селфі, і це дуже такий теж приємний момент отеплення іміджу, тому що були різні моменти між фанатами, між і гравцем нашим. І, в принципі, до речі, щодо Мудрика, щодо цієї повільності якоїсь, то ну, там просто різні коментарі є, ну ти от акцентуєш саме на цьому. Я думаю, що це просто, це не те, що він каже, що щось заважає Мудрику, це просто він якось, можливо, за звичкою вже говорить про ті речі, з яких вони стартували, і чому це все було так проблемно, і чому він зараз не є основним гравцем в АПЛ, але ж саме Мареска дуже серйозно акцентував на тому, що це один з тих футболістів, яких я зараз змушений виділити. Тому для мене це більше такий позитивний сигнал в цьому контексті. Щодо цієї чутки, то так, там колишній скаут Манчестер Юнайтед, він і в Тоттенхемі, і в Вестгемі попрацював, має, як запевняє, досі зв'язків в різних клубах прем'єр-ліги, і, мовляв, за Челсі готові вже в січні його відпустити, бо він чув такі інформації з клубу, бо він не переконав Михайла Мудрика Мареску. І питання в тому, що все-таки заплатили за нього 70 мільйонів євро, а зможуть відбити, ну, максимум 30, як вважає цей скаут, тобто більше ніхто не дасть, плюс там величенька зарплата, відповідно, це теж треба враховувати, ну, воно і впливає на ціну, хоча чому в англійській прем'єр-лізі, де середняки аутсайдери витрачають по 30 мільйонів, чому там ніхто не дасть таку суму за Михайла Мудрика, це для мене велика загадка, тому що, в принципі, по-перше, от називаються які клуби теж в цих інсайдерських джерелах серед фанатів Челсі кружляють ці імена клубів. Це Брайтон, Астон Вілла і Вестхем. То, в принципі, всі ці клуби останнім часом якраз на трансферному ринку досить серйозно витрачаються, і для них би не було проблемою там більше заплатити. І, безумовно, що Челсі не відпустить ніякого Михайла Мудрика за ніякі 30 мільйонів, так ще й протягом сезону, поміж сезону. Це дуже такі дикі припущення, ну, здесь спрямоване на те, що, можливо, якимсь людям в клубі, можливо, якимсь скаутам не дуже подобається те, як грає Михайло, але це, до речі, теж було цікаво, що це ж було перед матчем з Хайденхамом, а в матчі з німецькою командою Мудрик якраз дуже гарну відповідь цьому самому дав, що от, ну, настільки він розчаровує Мареску, що Мареска його потім після матчу виділяє і каже, що я саме його мушу, про нього мушу окремо сказати, що він заслуговує хороші відзнаки за свою гру. Тому це була прекрасна відповідь моя Мудрика на цю критику, на ці такі критичні інсайди. І, ну, безумовно, це теж не є джерела такі номер один, тому що це десь таке трошки з розряду. Я переконаний, що в нього можуть бути якісь зв'язки там зі скаутами, з клубами, але це все ще може бути якийсь зіпсутий телефон, скажімо, те, що місяць тому могли йому доносити цю інформацію, він зараз її викотив, або та інформація десь про якісь сумніви Марески, які він, в принципі, Енцо і в публічному просторі озвучував щодо Мудрика, що він там повільніше вчиться і так далі, але ж останнім часом якраз більше в Марески позитивних відгуків щодо Михайла, тому, можливо, просто запізнився з цим інсайдом той шановний пан Мік, не згадаю, як його прізвище, але, ну, так, досить кумедно це виглядає, це така інформація, що Михайло Мудрик може тут перейти в якісь, в принципі, в якісь середняків АПЛ, хоча Астон Вілла зараз вже в Лізі Чемпіонів грає досить непогано і закріплюється, і має ці амбіції. Брайтон теж вчора вийшов на другу сходинку АПЛ і теж має, напевно, амбіції Ліги Чемпіонів, хоча міг спокійно програти найгіршій команді Саутгемптона, тому, не знаю, мені здається, не втримаються вони в зоні ЛЧ, швидше там буде Челсі. І Вестхем взагалі досить кризова команда, який то тренера звільняють, то зараз він вже ніби трошки вийшов на нормально дорого, і я думаю, що в принципі Михайло Мудрику, напевно, краще побути ще з Марескою, навіть побути варіантом ротації на прем'єр-лігу, але не приходити в ці клуби, тому що ну, хіба що в Астон Вілла, там досить така в них висока лінія оборони, полюбляє Емері на контратаках суперників розривати, то в принципі так, але і проти Астон Вілли вже дуже багато команд грають в обороні і закриваються, відповідно вже дуже важко бірмінгенцям здобувати результати в багатьох матчах АПЛ. Тому ще такий цікавий момент, що Мудриком цікавились дуже серйозно в Бундеслізі, і якраз цей гол, він теж, от я жартував, що він собі заробив десь довічний хороший контракт в чемпіонаті Німеччини, там точно скаути чи то Баварії, чи то якихось інших клубів німецьких точно його помітили за це. І от ти згадуєш Астон Віллу, і нагадаю, що в рамках от цього вікенду якраз Челсі протистоятиме бірмінгемський клуб Унаї Емері, і Енцо Мареска вже відзначив тренерські скіли свого візаві, сказав, що в Вілли просто топ-тренер. І от непросте буде протистояння для синіх, бо, як відомо, саме проти Астон Вілли досить важко лондонському Челсі. До наступного поєдинку в нашому огляді зіграла свій матч в рамках Ліги Європи, не Ліги Конференції, нагадаю, і італійська Рома, яка поїхала в гості саме до Лондона. У нас була сутичка проти Тоттенхема, яка закінчилася 2-2, а міг фінальний свисток зафіксувати і більш результативний рахунок, просто безліч моментів, більше біля воріт, зрозуміло, Свілера, але чимало і біля воріт, перепрошую за тавтологію, Фрейзера Фостера. І от Артем Довбик, нагадаю, в цьому поєдинку вийшов зі старту, довірив йому таку місію Клаудіо Раньєрі і зумів одного разу відзначитися і одного разу віддати асист. Але при цьому в двох цих випадках опинявся в офсайді. І зараз наведу скрін, знайшов у Твіттері, що от фанати Вовків сперечаються і наводять в просто простеньких програмках, малюють лінії, як там можна було зафіксувати офсайд в Артема Довбика, бо він знаходить його тіло все знаходилося за захисником, а плече перед ним. І вартувало, на їхню думку, не фіксувати у цьому епізоді положення поза грою. Не знаю, мені так, в принципі, особливих сумнівів ці офсайди не викликали, але інколи як малюють ці лінії. І інколи дійсно малюють ці лінії, особливо в АПЛ, навіть у вчорашньому матчі Брайтон Саутгемптон там не знаходять офсайди в тих епізодах, де абсолютно, здається, повністю випереджає плечем і іншими частинами тіла нападу останнього захисника. Тому, можливо, в принципі, і в Довбику в АПЛ, скажімо, не намалювали там офсайди, і цілком можна було цей гол зараховувати. Сподобалося те, як Артем реалізував цей момент, тобто все-таки не знищив. Зникло в нього таке це гольове чуття і можливість реалізовувати моменти, але в нього також був втрачений гольовий епізод на 87-й хвилині, на 0,3 десятих XG його порахували, це абсолютний big chance, і там просто порозкинув так голкіпер, щоб Довбик перехопив, але вчасно вийшов, в принципі, голкіпер, і десь було важко його вже прошити. З іншого боку, в моменті, коли він з офсайду забігав, він якраз теж в ситуації впритул, де дуже такий контактний був епізод, він прошив голкіпера. Тому шкода, що не забиває Довбик, і в принципі це така ситуація, що от в Італії вже починають наголошувати на цьому, що 3 голи за останні 11 матчів у всіх турнірах, 6 матчів без голів, якщо це враховувати зі збірною, серія, і що потрібна Довбику терапія Раньєрі. Дуже сильно сподівалися, що Артема змотивує Тоттенхем, тому що Тоттенхем якраз в квітні ще був націлений десь на трансфер Артема, який би міг обійтися в якісь 40 мільйонів євро, але вирішили заплатити на 23 мільйони більше, ніж за Артема за Соланки, і, ну, на жаль, це сталося, тому що думаю, що, в принципі, в Тоттенхемі Артем вже би мав більше і голів, ніж Соланки, і, в принципі, дуже себе комфортно почував в такій атакувальній команді, тому що в Ромі, як справедливо всі відзначають, як відзначає легендарний такий брутальний італійський тренер Серсе Космі, що Довбик прийшов, Але ж він прийшов в команду, де, по-перше, там в клубі 40 днів може не бути директора, потім призначають якогось директора, але він знає тільки французьку мову, потім звільняють третього, четвертого тренера, зараз вже кажуть, що Раньєрі теж не назавжди, що він його скоро відсунуть і будуть вже п'ятого тренера шукати. І між цими кризами, між цими крайнощами ми в атакувальний футбол граємо, ні, ми починаємо в захисний футбол грати, ми знову зараз намагаємося виходити з цього в атакувальний. Відповідно, дуже важко футболісти зорієнтувати в такій ситуації, який ще прийшов перший сезон в Італії грати. Тому, в принципі, нічого... Зауважу, ти кажеш, що начебто шукають нового тренера, вже четвертого протягом цього сезону. Нагадаю, що спочатку був Даніеле Де Россі, потім Іван Юрич, а після цього прийшов Раньєрі як кризовий менеджер вже втретє. Третє це пришестя до Джело Росі, і згідно із контрактом він підписував 73-річний фахівець його до літа 2025-го, і вже згідно з цього підписання із сімейством Фрідкінами, після цього він входить в структуру римського клубу і обиратиме, прийматиме безпосередню участь щодо обрання наступного наставника Роми. Тобто до кінця сезону, попри будь-які результати, не збираються звільняти Фрідкіна, вже от підписали контракт. Але так, по завершенню сезону він знову начебто таку відходить наполовину на пенсію. Ну так, добре, що хоч цього разу менеджера зі знанням італійської мови підписали, який буде щось вирішувати в клубі на керівних посадах, бо, як бачимо, в Ромі це не завжди працює. І от говорячи цю цікаву річ, що потрібна терапія Раньєрі зараз Довбику, що з одного боку він грає аж забагато, і він, напевне, не готовий в такому темпі грати без замін, тому що Шомородов не може бути адекватною заміною. Так ще зараз Узбек травмувався, відповідно, Довбику просто немає жодної альтернативи, хіба що там десь пересовувати, в якісь фальшиві дев'ятки бавитися і так далі. Навіть по цьому матчі, скажімо, була ситуація, де Довбик погано, відверто, скажімо, погано відкривався за цю високу лінію оборони, тому що його дуже легко, дуже часто ловили в офсайд, і це та класична історія, за яку його критикують, що і в чемпіонаті Італії він на це дуже ловиться, і це така вже монотонна рутина для нього починає бути, що він занадто багато часу в положенні поза грою перебуває. Але в цьому матчі був епізод, де він класно якраз відкривався ще в першому таймі, а замість того, щоб цей ривок побачити, щоб кинути на хід, людина, яка точно бачила цей ривок, яка точно вміє виконати цей пас, Пауло Дебала, просто вирішив запустити з центра поля дуже невдалий удар в напрямку воріт Форстера. Я розумію, що Форстеру 36 років, що це резервний воротар, що це там пенсіонер Тоттенхема, на якого розраховували максимум там в кубкових турнірах Кубка Ліги і так далі, але все-таки, Пауло Дебала і переоцінив себе і просто змарнував хороший підхід для Артема, тому що навіть українець просто вже там руками розводив і претензії висував, що ти робиш? Просто класний рвок. Він ідеально витримав лінію офсайдну, все було чудово. Там, до речі, на правому фланзі ще відкривався Челік, і теж він розводив руками Пауло, то що за діла? І, до речі, і Челік, і Довбик стали найгіршими, за версією назвали їх найгіршими. В цьому матчі газета «Дела Спорт» тільки 5 балів виписав Довбику, що, мовляв, він не існував в цьому матчі, і загалом ці постійні тільки офсайди, тільки цим запам'ятався і дуже, дуже мало був залучений до гри. Але повертаючись до тих слів про терапію Раньєрі, що зараз йому потрібно що? Йому потрібно просто грати і не втрачати довіру тренера, не втрачати місце в основі. Те, що, скажімо, сьогодні теж Марка вийшла цікаво теж про терапію від Анчелоті, терапія Мбаппе, що Мбаппе не грає, але Анчелоті – це той тренер, який це все саме робив вже із Креспо, із Дель П'єро, із Шевченком, коли були дуже кризові відрізки, коли десь травми людям заважали, втрата мотивації, ще якісь речі. Анчелотті просто довіряв цим футболістам, і от згадує, що в кризовий сезон Шевченка він не забував дуже довго, але потім він вийшов у півфіналі, поклав Інтеру, потім поклав вирішальний пенальті в фіналі Ліги Чемпіонів Ювентусу. І от таким чином, що це тренер, який здатен видобувати найкраще з своїх футболістів, навіть з тих суперзірок нападу, навіть якщо вони в якийсь кризовий період перебувають. І зараз, в принципі, Раньєрі теж ну, показав себе тим тренером, що буде здатен, ну, як мінімум, створити для Довбика більше моментів, більш комфортні якісь умови і більше гри в атаці, тому що, ну, в принципі, навіть міг би Артем в часи Жирони, він би міг той гол Гуммельса забирати собі, забивати, підставляти на даній стійці. А в цьому матчі він так був трошки в цьому якраз епізоді подалі. Гуммельс замикав, ну, Гуммельса була своя особлива мотивація, він хотів пенальті свої привезені перекрити, і це дійсно футболіст, який вміє шукати моменти в чужому штрафному, дуже-дуже в цьому контексті подобається. І я не розумію, чому Юрич йому не довіряв, тому що Гуммельс це завжди голи, і навіть якщо він десь привезе в захисті, він в атаці абсолютно це все компенсує. Перепрошую, але дотичний до двох голів безпосередньо в матчі проти Тоттенхема був саме Матс Гуммельс. Його при цьому Колусевський відіграв, прострілюючи на лівому фланзі оборони. І ще одна була ситуація, коли його просто проїжджали повз Гуммельса і як фішку відігрували. І міг бути іще третій гол на совісті Матса Гуммельса. Тому цей м'яч забитий на останніх секундах поєдинку. Так, він був щасливий, помітно, що він там повернув борг за привезений пенальті. Але тепер я розумію, чому Юрій сказав, що до кінця Гуммельс поки що фізично не готовий, щоб виходити у центрі захисту в основі італійської Роми. Так, але з іншого боку, у нього і 5 перехоплень, і 5 відбирань, і 3 виноси, і дуже багато виграної боротьби. І також можна згадати, щоб прикрасити цей список антидосягнень, те, що він в підкатах там в останню мить врятував своєму штрафному. Інші були епізоди, де він реально рятував, підчищав. І просто питання в тому, що вся Рома в захисному плані була оголеною, і, ну, можливо, це просто концептуально від того йшло, що, по-перше, Тоттенхем дуже заряджений завжди на атаку, особливо в домашніх стінах, а по-друге, сама Рома, вона була, ну, кожен футболіст десь щось там привозив. Тому, в принципі, акцентувати тільки на помилках одного Гуммельса, напевне, даремно. Якщо б там і інші футболісти дійсно ідеально відіграли, то інша справа. Але от повертаючись до Довбика, то навіть в моменті, коли був оцей офсайд вже дуже очевидний, він віддавав, він пробував повз голкіпера і віддавав на коне. Хоча зазвичай в Жироні, в Дніпрі один, він коли має цю впевненість, він б'є сам. Тобто десь оці не дуже вдалі матчі за збірну України, якась така серія цих поганеньких матчів і в Ромі, ці звільнення тренерів теж певним чином психологічно на нього впливають. Тому потрібно, ну, можливо, потрібно дійсно, просто, як каже Дмитро Михайленко, взяла інтерв'ю газета в своєму спеціальному випуску «Спортовік», інтерв'ю в колишнього тренера Довбика Дмитра Михайленка, і він сказав, що йому потрібен, в принципі, час. І, до речі, це такий сенсаційний мотиватор, можна сказати, Артема, тому що він, тільки вони почали співпрацю в Дніпрі-1, і це та людина, в принципі, яка зробила тим Довбиком, якого знає вся Європа, тому що він йому сказав: ти будеш забивати 2 голи в кожному матчі. То йому кілька разів передзвонював: ти серйозно це вважаєш, ти мене там, не знаю, тролиш, там щось, ну, є... Довбик якраз в той час початків роботи з Михайленком точно не виглядав на футболіста, який буде забивати по 2 голи в кожному матчі, але він це робив, він реально це робив в Дніпрі-1, він дуже подобався, це була максимальна версія Довбика. Можливо, навіть в Жироні він не був настільки залучений в всі ці голи або в асисти, усі результати, по суті, цієї команди. І зараз Михайленко вже... не нагадують ці слова Михайленка про те, що ти будеш забивати по 2 голи? Ще одна людина, він Купорі, яка працювала з Артемом Довбиком, постійно його так мотивувала публічно на прес-конференціях. Не пригадуєш, хто? Даніеле Де Россі. Даніеле Де Россі кілька прес-конференцій поспіль казав, що ця людина забиватиме багато. Я переконаний в цьому, побачите. Ну, тепер... Ну, так. Якби дали час, то... І якби дали час Де Россі, то це цілком могло би стати реальністю, але, ну, я повторюсь, що Раньєрі мені виглядає на того тренера, який зможе те хороше, що було в Де Россі Роми, атакувальне, той імпульс повернути, і, в принципі, це буде гра більш зосереджена на десь моментах для Довбика, більше гольових можливостей, і тому все буде добре. Більше того, Михайленко зараз погрожує, що він приїде в Італію і ще раз Морозі його змотивує, тому тут вже взагалі не може бути жодних сумнівів. Він переконує от італійські ЗМІ. Мені дуже подобається цей оптимізм, ця абсолютно тотальна впевненість. Він не ниє, не розказує, що так важко, що там десь Довбик переживає. Він каже, так, Довбик дуже переживає за те, що в Україні відбувається, що і родина, і загалом він дуже залучений в допомогу Збройним силам, і просто небайдужа людина. Це все є, але він не концентрується на якомусь негативі. Він просто абсолютно тотально впевнений, заряджає вже просто тою впевненістю з шпальт італійських газет щодо Довбика, і він ще як зараз приїде в Рим і почне розказувати Артему, що зараз буде забивати знову по ті два голи, то дійсно прогноз Михайленка 15-20 голів за сезон спокійно має справдитись, і це, я думаю, завдання мінімум, тому що, в принципі, потенціал цього футболіста і потенціал в Роме Раньєрі з більш такою спрямуванням на атаку є досить серйозним. Ну і мені сподобалося, що сказав після матчу Клаудіо Раньєрі, що йому дуже не сподобалося, перепрошую, що тавтоложу, поєдинок проти Наполі, коли довелося дуже багато працювати на захист власних воріт і при цьому практично нічого не створювати попереду, і він перед поєдинком проти Тоттенхема заряджав команду наступними словами, що слухайте, хлопці, покажіть таку гру спеціально для вболівальників, це футбол, вони хочуть видовища, багато атак, багато ударів. Здається, досить простий рецепт, але можна достукатися, що грає заради тих людей, які тебе дивляться, а не лише на результати. Хоча мені здавалося, що проти Наполі перегляв цей поєдинок, що якраз основна установка перед матчем від Раньєрі була зберегти ворота сухими і при цьому грати від захисту. І от ти згадуєш, що найнижчі оцінки в Довбика і Чиліка за цей матч проти Шпори, але от саме Чилік створював моменти Довбику. Два паси прийшли із правого флангу. І от позиція точно турка під питанням, і вже пишуть інсайдери в Італії, що саме на позицію Чиліка, правого захисника, вийдуть в наступне зимове трансферне вікно і шукатимуть підміну. Також питання виникає щодо центрбека, і ще одна позиція не закрита, це центрфорварда, не збираються шукати альтернативу Артему Довбику, просто йому треба відпочити. Він не може постійно в всіх матчах виходити зі старту, бо так людина поламається, і бачимо, що він мав проблеми із коліном, коли приїхав до розташування національної збірної України. І нагадаю, що в Мічела, в Жироні була така людина, як Крістіан Стуані, який постійно, ти на годинник міг дивитися, 71-ша хвилина, Довбика знімають, виходить Стуані. Просто все працювало як механізм. Тобто якось медичний штаб і фізіотерапевти розраховували все це грамотно, щоб знімати людину в певний час. І в кубкових матчах він не виходив в основі за Жирону. А тут його юзають де треба, де не треба. Ну, хоча також в кубку, не знаю, чи Довбик вийде, і давали йому відпочивати. Нагадаю, що Юрич не опускав його проти Ельсбурга, якщо не помиляюся, поєдинок в рамках також Ліги Європи, і поступилися з рахунком 0-1. Ну, зі старту мається на увазі. Довбик, до речі, ж навіть злився на Мічела, що він його знімав, тому що там були перегони з Сорлотом за Пічічі, і коли там позабував купу голів, а він каже, так чого ти мене зняв, я ж міг ще забити голи, тому дійсно навіть трошки не догравав, а тут він реально переграє, і це забагато ігрового часу, і це теж позначається просто на свіжості, банально. Я ж кажу, той момент, де Хумель замикав, міг в найкращому тонусі, міг це робити Артем Довбик, ну, але, в принципі, там, до речі, крім Хумельса, було ще двоє людей з Роми, тобто такий зобразили собі момент. Та-та-та. Нагадав, з тобі також момент з Динамо. Київського Динамо. Київського Динамо, просто вони неправильно розташовувалися, вони один одному заважали. А тут замикали всі на задній стійці. Ну, не знаю, просто мені здається, що якось би під час літнього трансферного вікна можна було пошурупати мозгами і прийняти чітке рішення. У вас є ж не лише головний тренер, є помічники, фізіотерапевти. Як ви відпускаєте Еберхама до італійського Мілана, при цьому Шомородова залишаєте на балансі, про якого, як відгукуються фанати Джалоросі, що ця людина хіба що має претензії грати в серії Б, не вище. І це такої якості нападник. І ламається дублер Довбика, і тепер, в принципі, щось потрібно вигадувати, або грати з фальшивим нападником, і шукати когось на лаві запасних, хто може створити якусь нову формацію. Окей, наступний поєдинок, нагадаю, відбудеться в понеділок. Непростий матч для італійської Роми. Зустрінеться із надамбітною, надміцною Аталантою Гасперіні, яка от феєрила посеред тижня в рамках Ліги Чемпіонів і феєрив, як відомо, Де Каталаре, який оформив 3 асисти і 2 голи. До речі, я його взяв у фентезі, але не призначив капітаном. На жаль. Окей, переходимо до заключного поєдинку в нашому огляді. Йдеться про матч грецького Олімпіакоса в рамках Ліги Європи, в якому все ж таки з'явився, що досить дивно, як на мене, не в складі, а просто на полі, український нападник Роман Яремчук, і протистояла Олі команда із Румунії, із Бухаресту, йдеться про Стяоа. І нагадаю, що на заміну Яремчук вийшов на 77-й хвилині, а вже за 2 хвилини, а то й менше, довелося покидати футбольне поле. Намагався він пробити по воротах суперників головою, але зіткнувся із Міхаєм Попеску, форвардом румунським, і при цьому розбив собі носа. Медичний штаб вибіг на поле, представники медичного штабу Олімпіакоса, але не змогли, зупинили, в принципі, кровотечу, але от продовжити поєдинок Яремчук не зміг. І от такий невтішний отримав подарунок Роман на своє 29-річчя, і це досить іронічно, самоіронічно прокоментував на власній сторінці в Інстаграм. Так, і також він все ж таки сказав, що потрібно вміти тримати удар і фізично, і ментально. І, в принципі, дійсно, це та людина, яка вміє тримати удар, тому що дуже важко в умовах такої тотальної недовіри тренера, тобто там була яка історія, виходив Яремчук тільки на заміну, в одному з матчів забив гол, окей, підставив ногу, там не супер якийсь був гол, але знайшовся в нормальній позиції, гарно розібрався в воротарському. В наступних десь не реалізував свої моменти, програла команда з ним на полі, коли він вийшов в основі на чемпіонат Греції, і після цього тренер Олімпіакоса просто поставив на ньому хрест, і вже навіть були в грецькій ЗМІ інформація про те, що вже навіть не буде виходити як резервіст, тому що просто будуть його продавати, намагатись продати в січні і просто позбутися. Десь за вдвічі меншу ціну, ніж купували. І питання в тому, що дійсно, до речі, відзначають грецькі ЗМІ, що навіть міг забити в цьому епізоді, він класний удар виконав. Елькаабі чи Калькаюбі добував вже з офсайду, але теж не зміг пробити, воротар вже лежав, по суті порожні ворота дав над поперечиною, і якби це Яремчук такий момент не реалізував, то вже б там понеслося, а тут нормально форвард інші моменти забиває і все добре. І це питання, мені здається, не до того, що Яремчук поганий нападник, тому що він в збірні показав, і от грецькі ЗМІ теж були дуже вражені тим, що як грав Яремчук в матчі за збірну, що він був одним з реально найкращих, тягнув на собі команду. Вони десь були в очікуваннях, можливо, навіть це вплинуло на зміну планів тренера, що він випустив таки його на заміну Романа. Ну, але, на жаль, цей епізод такий, до речі, там Попеско, який підставив ту голову, таким нещасним випадком, то він до честі його підбив вже за межами поля, вибачився в Романа Яремчука, попросив вибачення, і це теж був такий нормальний жест. Він каже, я просто ж головою намагався зіграти, я не бачив, що воно йде таке сильне зіткнення з носом, і реально десь зламав носа, відповідно, не міг просто продовжити, там крові було теж дуже багато, і загалом зараз ситуація Яремчука погана в такому контексті, що все-таки виходить так, що є оцей основний нападник, який дуже результативний в усіх турнірах, і є ще 17-річний Харлампос Костулас, який теж вже і забивав, і асистував в чемпіонаті Греції, і дуже в нього хороша статистика, і в юнацькій лізі чемпіонів забиває, і в молодіжці просто там кладе більше, ніж одного голу за гру. Відповідно, будуть, напевно, його награвати на резервіста, а це відсуває Яремчука на роль 3-го нападника. Відповідно, ще й тут з поламаним носом. Все склалося максимально погано на наступний день після дня народження. Хоча його, до речі, дуже гарно привітали в клубі, і всі відзначали, що дуже така приємна сімейна атмосфера. Тобто, в плані якомусь людському, і самому Яремчуку, і сім'ї його, безумовно, дуже приємно, дуже нормально вони себе почувають в Греції. Але в плані ігрових перспектив, очевидно, що потрібно шукати команду вже цієї зими. І щодо деталей цих чуток, то їх поширив у себе в соцмережі X, нагадаю, інсайдер Екрем Конур, не знаю, чи можна йому довіряти, і стверджує, що Олімпіакос готовий продати Романа Яремчука орієнтовно за 6-7 мільйонів євро, розглядають таку пропозицію. Не знаю, чи це от реальна трансферна вартість українського нападника. Будемо дивитися, не знаю, чи взагалі якісь були інфополі чутки про те, чи хтось зацікавлений Романом. Ну, зараз виходить... Додам, що зараз виходить так, що це, напевне, ідеальним би варіантом було повернення в «Динамо». Тобто все-таки завершити, переписати цю історію в позитивному ключі. В «Динамо» є проблема, Гереро не вирішив проблему з форвардом, з глибиною позиції на атакувальної. І Яремчук, як гравець, який, по-перше, він може і лівого вінгера спокійно закрити, і від другого форварда зіграти, і відтягнуто. Тобто це досить універсальний футболіст, якому не потрібно просто стояти в штрафному і чекати, поки до нього м'ячі дійдуть. І в принципі, як Захуайло казав, що треба команді 7-8 нових виконавців, то, в принципі, на позиції форварда, напевне, теж потрібна людина. І для глибини складу Яремчук би дуже добре підійшов. Я думаю, що навіть його сім'я, там, Христина Яремчук, часто буває в Києві, і друзі там, і якісь медичні справи вирішує. Попри те, навіть, що дуже багато тривог, дуже багато шахетних обстрілів фактично кожної ночі, то я думаю, що Яремчук би був готовий, якби йому запропонували нормальні адекватні умови в київському «Динамо», і для «Динамо» це би було теж досить серйозне підсилення. Ну, незважаючи на ці чутки, що Олімпіакос хоче до 7 мільйонів з Романа Яремчука, точно Суркіси не потягнуть такий трансфер на даний момент. Просто немає на балансі таких коштів. Відверто будемо говорити. Ну, це тільки в оренду брати, звичайно, це тільки в оренду, а потім, як історія з Садрієм Шевченком, взяли в оренду, потім десь там безкоштовно залишився, віддали, повернули тому. Хіба що так, безумовно. І ця сума про 6-7 мільйонів, я думаю, що Конур це, ну, з повітря, м'яко кажучи, взяв, тому це нереально. Так, бо коли йшлося про трансфер з Брюги, коли він виступав в оренді за Валенсію, то там і не хотіли, якщо не помиляюся, там дуже скупі власники в Кажанів, але не хотіли там і до 5 мільйонів викладати з Романа Яремчука. Практично за безцінь хотіли його підписати, при умові, що він там залишатиметься на Местар'ї. Безмежно вдячний тобі, Тарас, що знайшов час та можливість описати поєдинки наших легіонерів в рамках Єврокубків. Це був Тарас Котів, також з вами був Юра Гаврищак. Традиційно закликаю вас ставити вподобайки, бо це допомагає просувати контенти, коментувати, ставити запитання і також не забувати допомагати Силам оборони України, бо без них точно ми б цього відео не